До повномасштабної війни онук Людмили постійно ходив до дитячого садочку. Жінка розповідає, повернуться лише за умови наявності в закладі бомбосховища. До війни ходили в дитячий сад. Коли почалися воєнні дії, перестали. Зараз не ходимо. Ждемо, якщо відкриють, то обов'язково треба, щоб було укриття для дітей. Тільки тоді ходимо. Чекає відкриття дитячого садку і Наталія. Так, ми ходили у яслі до війни трохи, походили, встигли тільки трохи походити. І дуже чекаємо на відкриття садочків, дуже чекаємо, наш садочок планують відкривати. Новий. Так, старий, новий. Планують відкривати і там готують бомбосховище. Ми сподіваємося, що дуже скоро відкриють. Якщо не буде бомбосховище, його не відкриють просто, тому... але наш обіцяли зробити. Там вже закінчують роботи. В одному із міських закладів дошкільної освіти завершують ремонт укриття, говорить його директорка Тетяна Гераніна. 90 дітей, які раніше ходили до цього дитячого садка, вже повернулися до міста. Це наше укриття, яке будується з 29 березня цього року. І вже на стадії завершення. Три туалетні кімнати, їх вже вчора ще не було, вони вже стоять. Це приміщення укриття, воно розраховано на 200 осіб. Тут будуть стояти ліжка, ігрові кімнати, столи. Це укриття будується за рахунок місцевого бюджету. Діти зараз не ходять до закладу, тому що укриття, ну, немає акту дозволу на його прийняття. Коли буде розпорядження міського голови, то ми почнемо функціонувати. Зараз ми вже миємо вікна, наводимо лад на ділянках, готуємось. Загалом у Миколаєві 84 дитячих садки. У 17 із них станом на 4 травня тривають ремонтні роботи з облаштування укриттів, розповідає заступник міського голови Анатолій Петров. Пізніше ми вам доведемо, скільки коштів витрачено на ремонт бомбосховищ. Але задоволення це не з дешевих. Через те, що є вимоги до бомбосховищ. І бомбосховища мають бути обладнані не просто стіни пощекотурені, пофарбовані і підлога. Там має бути витяжна вентиляція, там має бути додаткове живлення, там має бути забезпечене проточною водою, каналізацією і туалетами. Тому що на всяк випадок діти по інструкціям можуть перебувати до 48 годин, тобто 2 доби у бомбосховищі. Міська рада співпрацює із міжнародними громадськими організаціями, які мають допомогти в облаштуванні бомбосховищ. Ми плануємо в кожному районі відкрити по декілька дошкільних навчальних закладів, бажано до 1 червня, але це буде залежати від виконання робіт. У 36 дошкільних навчальних закладах необхідно побудувати бомбосховища з нуля, розповідає Анатолій Петров. На облаштування одного необхідно мінімум 10 мільйонів гривень. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.